Моя любимиця. Вона неймовірна. Чорноплідна горобина. Аронія по науці. Цього року її мало, але ягода така крупна. Бачите, гарненька така. Вже скоро будемо знімати врожай. Але ж, на жаль, маловато. Маловато. Пасиночки тут прижилися. Теж дають уже. Все. Поприжимав їх. Оцей особливо буде чудово. Рослинка наступного року. Вже впадає, значить, уже скоро можна знімати. Ось такі гарненькі. О, і тут поприймалися. Наша аронія. Напишіть, друзі, хто також вирощує чорноплідну горобину, аронію, що ви з нею робите? Можливо, варення якесь, можливо, вино, а можливо, просто збираєте урожай і в стиглому сирому вигляді з'їдаєте. Пишіть, будь ласка, цікаво дуже. Як вас радує ця ягода? Буде чудово і дуже цікаво почитати. З вами був YouTube-канал «Дача мрій». До зустрічей. Миру, здоров'ячка вам. Всього найкращого. До побачення. Пишіть.